Андрій Іванівна, давайте окреслимо, де ми зараз перебуваємо. Державна установа Кіровоградський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Ви працюєте з вірусами, з інфекціями. До вас люди прямо сюди приходять і вони роблять ці дослідження. Чи ви вже отримуєте зразки? Ми отримуємо зразки, якраз є вікно прийому зразків біологічного матеріалу, зазвичай від лікувальних закладів. Кожного дня з 8 до 10 години ранку лікувальні заклади привозять зразки біологічного матеріалу. Якщо ми говоримо про коронавірусну хворобу чи про гострореспіраторну вірусні інфекції. А по таким екстреним повідомленням, як ботулізм, як лептоспіроз, то ми приймаємо будь-який час зразки і одразу відпрацьовуємо, тому що це життя людини. Сьогодні ми маємо змогу проводити ПЛР-дослідження, а це дає швидке на протязі 4-6 годин отримання результату. Це дуже важливо як для пацієнта, тому що це його життя, як для лікаря, щоб своєчасно призначити адекватне лікування саме по цій інфекції, яка буде діагностована. І саме головне, таке швидке дослідження дає нам змогу своєчасно запустити систему реагування на ту чи іншу інфекцію, зробити повний комплекс протиепідемічних заходів, щоб не допустити розповсюдження. І, до речі, зразки ж з усієї області. З усієї області. Цих жителів Кіровоградщини. От у нас вже скоро розпочнеться новий епідсезон, осінь, холоди, дощі. Чого взагалі очікувати от від нового епідсезону? Чи є вже якісь прогнози? Так, кожного року з початком холодної пори року, це зазвичай кінець вересня, початок жовтня, розпочинається епідсезон підвищеної захворюваності на гострореспіраторні вірусні інфекції. Розпочинається циркуляція збудників грипу, вірусів грипу. А якщо ми говоримо про епідсезон, то до його ще приєднується, от в цьому епідсезоні з ним поєднається і коронавірусна хвороба, яку ми вже бачимо на протязі останнього тижня, що розпочалося підвищення захворювання, щоденної реєстрації нових випадків. І це не лише в Кіровоградській області, а взагалі по Україні. Внутрішньо переміщені особи, коли вони оформляються для проживання у Кіровоградській області, обов'язково медичний персонал, а також і фахівці нашого центру контролю та профілактики хвороб зустрічаються з ними і рекомендують, і повідомляють про те, де можна провести профілактичні щеплення. У місті Кропивницькому профілактичні щеплення проводяться у наших центрах номер 1 і номер 2, а також у амбулаторії загальної практики сімейної медицини в селищі Гірничому. Сьогодні в Кіровоградській області два вакцини проти будь-яких вакцинокерованих інфекцій є в наявності в достатній кількості. А якщо ми говоримо про COVID-19, то в Кіровоградській області сьогодні є вакцина CoronaVac, вакцина Pfizer Tris і вакцина Janssen & Johnson. Лише у серпні місяці Кіровоградська область отримала 23 400 доз вакцини Pfizer Tris з терміном придатності достатнім для того, щоб зробити щеплення у цьому році, а також отримала 1000 доз вакцини Janssen & Johnson, також для того, щоб робити профілактичні щеплення від COVID-19. Якщо ми говоримо про те, що новий підтип омікрону вже й циркулює на території Кіровоградщини, то саме зараз треба зробити профілактичне щеплення, тим більше, що в липні місяці вийшов новий наказ Міністерства охорони здоров'я, який дозволяє робити і другу бустерну дозу. Тому що в зоні ризику захворювання на COVID-19 продовжують залишатися люди поважного віку, а також люди із хронічними захворюваннями і COVID-19, як ми вже бачимо, і по летальним випадкам, і по складності перебігу хвороб якраз впливають всі хронічні захворювання, ускладнюються, і людина помирає від ускладнення COVID-19. Скажіть, за якою схемою зараз взагалі от правильно вакцинуватись? Це має бути одне, два щеплення, три чи навіть четверте? Сьогодні в Україні дозволені щеплення перша і друга доза вакцини, а також бустерна доза, перша і друга бустерна доза. І є ще такий вид щеплення, як додаткова доза. Ну, звичайно, всі люди, які не щеплені, а в нас сьогодні на Кіровоградщині щеплено майже 49%,
того населення, яке підлягало щепленню, отримали хоча б одну дозу вакцини. Ті, хто ще не щеплений, вони повинні обов'язково прийти до свого сімейного лікаря. І саме сімейний лікар дає направлення і визначає, як людині проводити щеплення. Якщо людина провела собі профілактичне щеплення, вона через певний період часу, це також визначає лікар в залежності від тої вида вакцину, якою людина вибрала собі щепитися. Тому що, ви як бачите, в нас всі вакцини є в наявності, і людина може сьогодні сама вибрати ту вакцину, яку вона захоче. Додаткова доза вакцин вводиться лише за призначенням лікаря. Ми маємо відповідне обладнання, і саме головне, що ми маємо тести для діагностики мавпячої віспи. Це тести, які будуть проводитися, дослідження буде проводитися методом полімеразу ланцюгової реакції. До речі, якщо ще минулому році і позаминулому році ми проводили ПЛР-діагностику лише проти одної інфекції, це проти COVID-19, то сьогодні ми спрацювали і запустили систему, що 10 інфекцій ми проводимо методом ПЛР-діагностики. Що стосується мавпячої віспи, то ми підготували алгоритми дій і для лікувальних закладів, тому що це, ще раз наголошую, особливо небезпечна інфекція. І при відборі матеріалу від пацієнта з підозрою на мавпячу віспу, цей матеріал повинен бути правильно упакований, правильно транспортований, доставлений до нашої лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Це як з ковідом, я пам'ятаю, на початку, що все так було, ці люди в таких костюмах, лікарі, що хворих в бокси поміщали, я так розумію, це так, буде це так само буде, так само, так, тому що особливо небезпечна інфекція, мавпяча віспа, це є сьогодні новий виклик, нова загроза світового масштабу. Да, сподіваємось, що ще це горе не прийде на нашу землю, бо ми і так в стані війни. А до речі, от шириться новиною, що можлива загроза з Запорізької атомної електростанції. І знаю, що ви постійно контролюєте рівень радіаційного впливу, який є. І ще, крім цього, робите вимірювання різних там частинок в повітрі. От як із цим зараз? Все спокійно? Так, якраз моніторинг, вимір щоденний, починаючи з 24 лютого, ми щодня проводимо виміри на кожній адміністративній території, не лише у Кропивницькому і в інших містах нашої області, а на кожній адміністративній території, де наші підрозділи, ми проводимо виміри радіоактивного фону і не один раз, а три рази на добу. А якщо це потрібно, чи по окремому завданню, чи по окремому дорученню, то ми проводимо його в будь-який час дня і ночі. За період воєнного стану в області проведено вимірів більше ніж 7 тисяч досліджень, проведено саме на радіоактивний фон, на рівень радіоактивного фону. Жодного разу не було перевищень допустимих рівнів радіоактивного фону. Тобто це все в межах допустимого рівня радіоактивного фону на території нашої області. Що стосується виміру атмосферного повітря, також ми проводимо щоденний вимір атмосферного повітря. І коли декілька днів назад у нас в повітрі по викликам населення ми виїжджали в різні точки, в різні локації міста Кропивницького, проводили виміри на хімічні сполуки, на сажу, на пил, на міст тих чи інших хімічних елементів. Все було в межах норми. Якщо трапляються якісь відхилення від нормативних показників, ті, що нормуються в повітрі, чи в воді, чи в ґрунті, ми обов'язково повідомляємо про це обласну військову адміністрацію, Міністерство охорони здоров'я, відповідні служби. А саме головне, що ми відразу запускаємо систему реагування чи на ризик біологічного характеру, чи на хімічного, і не доведи Боже, на ризик радіоактивного ураження. Загроза з холерою вже минула. Через Кіровоградську область навіть транзитно проїжджає велика кількість людей, це вже більше 150 тисяч, ми знаємо, лише тих, що офіційно зареєстровані були, то ми не повинні виключати ризики і можливість завезення на нашу територію того чи іншого збудника інфекційної хвороби, у тому числі холери. Тому наш центр, наша установа сьогодні готова і до такого виклику. Ми раз в 10 днів проводимо дослідження із води навколишнього середовища, тобто із місць відпочинку як офіційних, так і неофіційних, де наші люди відпочивають.
беремо проби не лише на патогенну мікрофлору, на кишкову паличку, на вміст хімічних сполуків, а також беремо проби на дослідження холерного вібріону, щоб знати, якого стану вода, попередити зараження, якщо це, не дай Боже, буде. На сьогодні проведено більше ніж 500 досліджень на холерний вібріон із вод навколишнього середовища. На території Кіровоградської області не виявлено холерного вібріону. Що стосується того, що холерний вібріон заражає людину, і захворювання часто розпочинається як банальна кишкова інфекція, але різко наростають симптоми при холері, тому що це особливо небезпечна інфекція, відбувається різке зневоднення організму, і якщо холера навіть за декілька годин може вбити людину. Тому всі випадки кишкової інфекції ми окремо аналізуємо, ми проводимо епідрозслідування, і якщо це складна форма протікання кишкової інфекції у людини, ми обов'язково паралельно беремо біологічний матеріал випорудження цієї людини чи інший матеріал і досліджуємо і на холерний вібріон. Хочу сказати, що за період введення воєнного стану ми дослідили матеріал від 9 хворих, які мали складний перебіг кишкової інфекції. Холерного вібріону не виявлено. Це добре. Дуже дякую вам за вашу роботу, що стоїте на сторожі нашого здоров'я. Я сподіваюся, що громадяни будуть більш свідомими і не додавати роботи лікарям і так само і лабораторії. І я вам дякую. Ми всі разом, кожен на своєму фронті, наближаємо перемогу.